Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Залужний зібрав термінову нараду після слів Зеленського. Сирський на неї, на жаль, не з'явився. Висновки робіть самі. Генерал зазначив, що якщо хтось буде заважати команді виконувати роботу, працювати за планом Б. Крім того, генерал переговорив по закритій військовій лінії з представниками Білого Дому. Втім, вже зараз зрозуміла після вчорашньої заяви Зеленського, що відставці найближчими днями таки бути. Ну що ж, агент Безугла безмежно дякує за все хороше улюбленцю Банкової Сирському. Всі перемоги – це виключно його заслуга, а поразки – то Залужний. Наїв, трохи Тарнавський та інші командири Залужного, пише політолог-експерт Дмитро Биков на своїй сторінці Фейсбук. Але все зовсім не так, як пише Мар'яна, яка фактично підказує суспільству, що Зеленський таки обрав заміну Залужному, і ця заміна дала згоду. Вихваляння Сирського означає, що далі буде його призначення Зеленським. А тепер про ті речі, про які Безугла змовчала, на що закрила очі в догоду заслугам Сирського, який фактично призначений ОП для виконання безпрограшних ситуацій. Мабуть, вже бачили, допустив Володимира Омеляна, що повторює факти з широкомасштабного вторгнення 24.02.22 року. На початку війни генерал Наєв розгорнув сили оборони попри відсутність політичних рішень, взявши на себе разом із Залужним відповідальність. Без підтримки ГУР, ЕМО та їх розвідданих Наєв самостійно визначив, що ворог нападе 24.02 о 4 ранку. Війська було проведено у бойову готовність з метою відбиття агресії ворога. Під час перших важких боїв зберіг можливість України виходити до Чорного моря, відповідно, не було окуповано Запоріжжя, Миколаєво, Одесу. Завдяки діям Наєв в координації з Залужним та іншими генералами не відбулося оточення війська на сході, було відбито всі флангові удари на Запорізькому і Зумському напрямках, не допущено захоплення ворогом плацдарму на правому березі Сіверського Дінця, поблизу ділянки Білогорівка-Серебрянка. Генералом Наєвим було створено умови для звільнення Харківщини, яку зрештою здійснив Сирський. Про це каже колишній командувач сухопутних військ Республіки Польща у своїх інтерв'ю для українського народу. Безугла пише, що Сирський звільнив північ, але це не так. Цим займалися генерал Ніколюк та Нестеренко. Навіть перший харківський наступ, коли відігнали росіян від міста Харкова, заслуга генерала Нестеренка. Завдяки генералу Наєву було своєчасно вгадано напрямок удару противника на Ізумському напряму, що дозволило створити там вогневий мішок, який протягом наступних двох місяців стримував наступ противника. Ворог поніс значні втрати. При спробах 42-ї дивізії росіян прорватися в напрямку Старомайорськ-Покровськ, Наєв особисто прибув на цей напрям і, не спавши декілька діб підряд, зумів зміцнити оборону, організувати ефективне ураження противника і, як наслідок, не допустив прориву військ противника на цьому напрямку. Наєвим особисто організована бойова робота на ділянці Дронівка-Белогорівка. Ефективне вогневе ураження ворога, результатом якого стало знищення 5 переправ і недопущення 6 спроб наведення переправ. В результаті ворог відмовився від наступу на цьому напрямку. Щодо оборони півдня, то Одеса вистояла завдяки тому, що заздалегідь Наєв та Залужний розкрили наміри ворога наступати саме на Вознесенськ. І останнє, генерал Наєв не допустив наступу на Запоріжжя, де противника було зупинено. Не допустив оточення військ в Донецькій, Луганській областях в районі ООС. В першій декаді квітня зупинив 42-гу МСД 58-ї армії на ділянці Велика Новосілка Зелене Поле. Тому у пані Безуглої вибіркова пам'ять, і вона згодна ділити всіх на улюбленців ОП та інших. Так не буде, ми мовчати не будемо, бо розуміємо, до чого ведуть ефективні менеджери з Банкової. Боротьба продовжується. Генерал Омельченко в той же час зазначає наступне. Президент Зеленський вчинив злочин, передбачений статтею 111 ККУ «Державна зрада», а також політичну зраду національних інтересів України. Повний текст юридичного слідства з доказами в силці в кінці поста. Вся відповідальність кримінальна і політична за здачу півдня України з ознаками злочинної недбалості і державної зради, що призвело до багатотисячних людських жертв та інших тяжких трагічних наслідків, повністю лежить в першу чергу на президентові, Верховному головнокомандувачеві ЗС України Володимиру Зеленському. Всю юридичну відповідальність повинні понести головнокомандувач ЗСУ на той час генерал-полковник Хомчак, глава Офісу президента Єрмак, вище військове командування, члени уряду, які виконали злочинний наказ, письмовий чи усний, немає значення, про розмінування загороджувальних протитанкових мінних полів біля Чонгара, Каланчака, Чаплинки і наказ розмінувати, не підривати мости, які з'єднували Крим з материковою частиною України, мостів через річку Дніпро в Херсоні, біля Каховської ГЕС і мостів через водоканали зрошувальної системи в Херсонській області. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.